Я вчився в Другобичі в педагогічному університеті, вчитель основ здоров'я, фізкультури. Але на першому курсі я був, подав документи в Івано-Франківськ на театральне. І в той день, коли потрібно їхати, було здавати творчий конкурс на театральному, я не поїхав, бо зранку падав дуже сильний дощ. Так як батьки мої не ставили пріоритетом театрального, і не розбудили мене, і дощ падав, і я тому не поїхав. Тобто, чи правда, що ти не вчився, так? Ні, чи правда то, що я дійсно не поїхав здавати творчий? А ти типа не хотів, ти саботував? Я хотів, я подав документи на, щоб, на театральне, і капець я хотів туди поступити. Ну, батьки, вони нічого не, такі, не... А в тебе не було варіантів там будильник наставити, є? Тоді ще не було, так? Прокинувся, ті роки. Падав дощ, і я такий думаю, а, паде дощ. То ти через дощ, типа, ти не поїхав на це. Ну так, значить, виходить, ти не хотів. Чи дощ був, там все на купу, там не було підтримки, не було там, просто, ще й що там, в 11 класі ж так дуже сильно не знав. Ну добре, але ти з вечора знав, що завтра, можливо, буде дощ? Ні. Тобто ти був, це для тебе, як скажемо так, як грім серед ясного неба. Ну, можна так сказати. Скажемо так, якщо була гарна погода, то ви поїхав, якщо ні. То твоя освіта залежала від погоди, так? Можна так сказати. Читав якраз про брехню, і я постійно, там не перший абзац, перший розділ, і там якраз була тема, що коли люди розказують щось і роблять так, це ні, але з мене зараз дійсно. Ні, я розумію, з мене теж. Але роблять отак, це типу, вони самі собі не вірять або брешуть. А от коли я запитався, чи не правда, очі отко в бік пішли. Пішли в бік. Я рекомендую ставити брехня. Ну дивись, я ще уточнюю, що запитання хочу. Добре, а які там, я знаю, я теж хотів колись театральне, але падав цей. Туман був, я не знайшов. Універ. Коротше, скажи, будь ласка, які там творчі завдання були? Там, наскільки я знаю, ти мав приїхати і тобі мали дати чи аркуш паперу, чи вірш. За той певний короткий період часу ти мав або вивчити, або дуже гарно так прочитати, щоб можна було чуть-чуть дивитися і більше на вас. Тільки вірш. Говорити. Або вірш, або там щось, якесь оповідання, не знаю. Якесь таке от там було. Це піздєш, там дуже багато всього треба. Ах ти ж! А ти такий Шерлок Холмс! Брехня! Пий! Зараза ти така! Там треба танцювати, співати вірш і відсосати деколи. Ні, ну я... А ти поступив? Туман був. Я не знаю тепер, як то робити, але це правда. Дивись. Як? Ну так, я, коротше, в мене була така штука, що мої батьки були проти того, щоб я поступив на театральне. І я сам подав туди документи. Але, тобто, якщо вони хотіли, щоб я поступив в Дрогобич, то вони в Дрогобич мене готові були самі відвезти. А коли був творчий конкурс, вони мене і не розбудили, а потім я став сам, він сказав, дощ, куди будеш їхати, ти так туди. А якщо це тобі все підлаштував батя, там з вікна шлангом хуярив, дощ, куди ти підеш, артист? Ні, тоді в натурі падав дощ, не сказали, куди ти будеш їхати в Франківськ, паде дощ, ти так туди не поступиш, нащо тобі того? Я встав, подивився, що дійсно паде дощ і пішов далі. Слухай, а зараз, коли ж ти там переміг в лізі сміху, та? Ти відчуваєш, що тобі щось насрала оця історія, що ти не пішов, так би ти переміг там десь. Я думаю, що ні, я думаю, що навпаки, що робиться, то все до краще.